Легендарні кіборги повертаються з фронту додому. Вояків 95-ї аеромобільної бригади сьогодні вранці зустрічали кияни. Караван із десятків бойових машин розтягнувся Бориспільською трасою на 2 кілометри. Городяни вийшли на зустріч бійцям із квітами та прапорами. Нагадаю, 95-та бригада від початку АТО була в найгарячіших точках фронту. У січні вони мужньо тримали оборону Донецького аеропорту. Під час обстрілів там загинуло 7 їхніх побратимів. Демобілізовані солдати в ці хвилини їдуть на Житомирщину, де базується їхня частина. Їх у бригаді замінять вояки нового призову. Самі ж ветерани сьогодні зізнавалися, після перепочинку готові повернутися на передову. Ну, это замечательные ребята. Это ребята, которые отчаянные, ну, такие же безбашенные, наверное, как и я. Может быть, вот это нас и соединяет. Вот, и, ну, когда я кого-то брала на машину раненых, и там кто-то не хотел садиться, говорят, Кроха, просто перемотай, я полетела. Я говорю, не, говорю, ты садишься в машину и едешь. Були моменти, коли треба було, як то кажуть, примкнути багнети, примкнули б, йшли б в рукопашну. Тому що ти знаєш, тобі є за що боротися, ти знаєш, тобі є за що битися. От. За тобою вся Україна, на тебе дивиться. І просто підвести, ну, це неможливо.